продовжили допит свідків у справі вбивства на місцевій АЗС, яке відбулося у лютому. Тоді, нагадаємо, жорстоко вбили мукачівця Сергія Спечинського. Сьогодні до зали суду мали з'явитися ще троє свідків, але прийшов лише один. На суд явився, значить, особа, яка якби в Ужгороді СТО у нього. І вони ж якби йому машину ту нечисту так би здали, і здали за смішну ціну, звичайно, тому що ціна її якби була 600-700 доларів, може до 800 би потягнула, вони її продали за 7 500 з половиною. Саме цьому свідкові у ту ніч зателефонував знайомий із пропозицією придбати авто для розбірки на запчастини та ще й за значно зниженою ціною. Тобто це було півка. Я навіть практично до ярків подивитися, кажуть, за такі гроші. Дуже важко дивитися, але, в принципі, не знаю, я повернувся. Дякую, прошу забирати. Один із ключових свідків вже вкотре не з'являється на судові засідання, і саме він звернувся з пропозицією терміново продати цю автівку. Проте за кілька годин у розбійників змінилися плани. Вечором він мені щось десь 12 ночі писав, що щось не то із машиною. Ну, я ж щось переживав, але я не взяв до уваги на другий день. Ну, щось не то конкретно, можете? Що до нього хтось приходив уже вечором, що машину потрібно вернути, щось таке він писав. Згодом автівку знайшли. Свідок повідомив, що впізнає одного з підозрюваних, оскільки саме він привіз авто. Коли вже вийшли на них, якби, що у них ще навіть дешевше, якби хотіли її продати, лиш би налічку якби отримати, і він показав свідок на Боднаря. А у показах стосовно Данашевського він путається. Знав його, не знав, бачив, не бачив особисто по житті, знав, не знав, путається. Наступне засідання відбудеться вже 27 листопада.